Цього року літній сезон значно відрізняється від попередніх років. Зміни торкнулися й цін на продовольчі товари. Значно подорожчали салатні овочі. Кажуть, причиною тому є несприятливі погодні умови. Дуже багато пропадає. Тут дуже багато пропадає, всього не є. Дуже багато скупщиків, ціна себе від того плюс піднімає. Все із-за погоди. Погода цей рік не пляше. Плюс навіть не людям. Плюс коронавірус, то все дало. Ну, подорожали і помідори, чуть-чуть і огірки. Піднялися чи за те, що погода така, чи я не знаю, але малося підняли. З погодою. Якраз тоді, коли цвіли абрикоски, тоді морози були, холодно було і повимерзали. Не є дуже, із-за погоди дуже тепер все гниє. Дуже багато дощів повипадало, картошка гниє. Ціна на картоплю зараз у середньому 12 гривень, але нашої закарпатської наразі зовсім мало. Картопля, ну ще почти зараз така, як і була, але буде підніматися, бо гниє дуже картошка. Особливо в нас у Закарпатській області, може десь туди, як на Волині, та там більше є. І тепер вже привозять Волинську, Тернопільську, а так наша дуже така. Немає погоди, немає товару такого, як треба. Покупці чекають на українські фрукти, але через погоду поки що врожаю нема і доводиться ласувати закордонними вітамінами. Абрикосів. А просять нашу іншу продукцію. А так ціни просто стрибають, немає стандартного такого стабільності на ціни. І на те, чим влітку всі так люблять ласувати кавуни, дині, кукурудза, ціна досить висока. Різна ціна, там від 10 до 15 кавуни, там є менший, дешевший, крупніший. Так. Кукуруза від 5 до 12 калібровка, денька 25-30. Кажуть, продажі зараз значно впали у порівнянні з таким періодом минулого року. Процентів зараз 50, слабші, торгівля слабша йде, як в тому році. Та варто сподіватися, і погодні умови, і ситуація в Україні дійдуть до звичного стану, і проблем із врожаєм та завищення цін вдасться уникнути.